Мої вітання, мене звати Антон, я маю вищу освіту з дизайну інтер'єрів, є членом спілки дизайнерів інтер'єру України. Маю більш ніж 10 років праці за цим фаховим напрямком по всьому світу. Отже, хочу вам донести розуміння осягнення сучасності, оздоблення навколишнього середовища людини та поширення естетики у різноманітних прошарках суспільства. У серії моїх відео буде суцільний дизайн, бачення, візуального оздоблення того або іншого прибіщення, певним визначеним стилем або стилізації. Важка термінологія з дизайну, креслення, візуальне та кольорове збагачення простору. Просторова асигметрика та визначення класифікації дизайну інтер'єрів в історії людства. Термін екологія був доволі чітко окреслений у 1866 році германським зоологом Ернстом Генріхом Філіпом Августом Хекелем, який народився 1834 року та помер 1919 року. Прусія, Потсдам. Він розумів під цим поняттям науку про відносини рослинних та тваринних організмів з довкіллям. Згодом з подальшим дослідженням за сприяння нових винаходів поняття екології поширилося на багато сфер наукової діяльності. З розумінням біологічних компонентів виникла окрема ланка досліджень біорізноманіття та розподілення біомас, їх популяції організмів, їх взаємодія у колі одного виду та між різними видами. Це призвело до розуміння екосистеми як динамічно рухливої маси організмів та осередків їхньої діяльності, як живих, так і неживих компонентів цієї діяльності. На початку нового століття поняття екології у різних її аспектах почало впроваджуватись в навколишнє середовище людини як окремого біологічного організму, а наприкінці цього ХХ століття охопила архітектуру як осередок діяльності виду. Отже, 50-ті роки минулого століття дійсно є часом активного розвитку людства, що дуже сильно підвищувало економічні можливості окремих країн, яким пощастило швидко опанувати нові технології. Велика кількість інновацій дозволила людині більш активно використовувати природні джерела нашої планети, що на перший погляд здавалось не таким жахливим. Однак нові дослідження доводили, що кожне наступне десятиліття невплинно погіршувало загальноекологічне становище планети. Тоді окремі прошарки суспільства почали хвилюватись через такий стан речей, утворюючи осередки активної громадської діяльності в країнах з найбільшими проблемами. В той час, як у середині ХХ століття важливим джерелом для розвитку ідеї екологічної архітектури була цікавість до народного будівництва. Одним з найвизначніших архітекторів, який перший звернув увагу на національні традиції у зв'язку з використанням природних будівельних матеріалів, як головним джерелом екологічності був єгипетський архітектор Хасан Фатіх, який народився 1900 року та помер 1989 в Єгипті, Каїр. Він зрозумів, що використання природних будівельних матеріалів та традиційних технологій було першим проявом екологічного підходу у проєктуванні. Його праця «Архітектура задля бідних» 1976 року розповідає, яким чином можна використовувати землю задля створення значних споруд, використовуючи глиняну цеглу, армовану травою та волоссям, висушену на сонці у дерев'яних формах. За великим рахунком, ця праця його життя є збіркою надбань місцевих будівельників у найглибших закутках Єгипту. Таким чином йому вдалося класифікувати та відтворити старовинні архітектурні елементи за старовинними технологіями, які не потребували сучасних домішок або матеріалів. Проєкт мечеті Нью-Гурна Віледж Моске побудована 1946 року. Єгипет, місто Гурна. У будівництві використано виключно природні матеріали. Приблизно в той же час в Європі наприкінці 1960-х років архітектор Паоло Сольєрі, який народився 1919 року та помер 2013 в Італії Турін, Він виконував іншу значну працю для виявлення поняття аркології, містобудівної концепції, яка являла собою синтез архітектури та екології. Запропоноване ним комбінування екології та архітектури було втілено в межах проекту екологічного поселення Аркосанті, що знаходилось у місті Фенікс, Аризона, Сполучені Штати Америки. Проект був реалізований у 1970 році і вдосконалювався до смерті свого головного творця. За його концепцією, мінімальної одиниці населення, розрахованої на певну кількість мешканців, це максимально щільне місто, яке повинно було виявити питання максимальної взаємодії громади задля ефективної економічної соціальної структури. Зрештою, таке місто мінімізувало витрати на його отримання за умов економії водних ресурсів та мінімізації відходів життєдіяльності. Таким чином вдалося також зменшити витрати енергії, землі та біоречовин, що забезпечило мінімальні наслідки забруднення навколишнього середовища. Тема екологічного поселення, розробку якого розпочав Сольєрі, певною мірою несподівано вийшла на новий рівень вирішення. Адже згідно з дослідженнями, саме міські конгломерати витрачають більш ніж 80% усієї енергії людства. Саме тому актуальним питанням є розбудова міст, які споживають енергію з альтернативних джерел і не виділяють у атмосферу велику кількість вуглекислого газу. Формально, мова екологічної архітектури плюралістична, оскільки екологізм є світоглядною позицією, що може бути втілена у певному архітектурному образі. Поки що кількість реалізованих проєктів екологічної архітектури не може протистояти масштабам забруднення нашої планети. Однак стало зрозуміло, що на початку 21-го століття світ зіткнувся з новими викликами і питаннями, породженими занадто швидким прискоренням науково-технічного прогресу, невплинною індустріалізацією, гонитвою промислового виробництва, ринковою конкуренцією, розгоном темпу життя, стрімким зростанням міст, темпами урбанізації і зростанням чисельності населення нашої планети. Наслідком цього стало нестримне швидке поглинання природних ресурсів, потужний антропогенний тиск на біосферу Землі, зникнення цілих екосистем, забруднення природи промисловими викидами і відходами своєї діяльності. Поява великої кількості незадоволених мешканців Землі у перспективі соціальне напруження планети. Ці глобальні зміни навколишнього середовища почало досить сильно впливати на людину та економіку в цілому. Коли людство опинилось перед загрозою глобальної катастрофи, виникає велика кількість різноманітних суспільних організацій, серед яких вирізняється Римський клуб. Заснований у Італії, Рим 1968 року на чолі з видатними діячами Італійської академії науковців. Його звіти дозволили об'єктивно зрозуміти рівень загрози, узгодити змінення певних системних похибок образу життя людини. Вони перші почали розмовляти про запровадження нової етичної складової у майбутні покоління. Зрештою, нафтова криза 1973 року та головним чином її наслідки призвели до ширшого перегляду принципів будівництва та дизайну. Виникла потреба у стимулюванні пошуків нових шляхів розвитку архітектури, які б ґрунтувалися на використанні поновлюваних джерел енергії. Визнаючи, що ріст масштабів антропогенної дії, бурхливий розвиток науково-технічного прогресу збільшили негативний вплив людини на природу. Екологічна криза, що утворилась на завершенні ХХ століття, досягла глобальних масштабів. У 1992 році у Ріо-де-Жанейро була проведена наймасштабніша на той час міжнародна конференція з охорони довкілля. Найважливішим питанням цього форуму був подальший розвиток розуміння зв'язку міжнародних економічних та екологічних проблем у межах концепції стійкого розвитку, де під поняттям стійкого розвитку розуміють такий розвиток, який задовольняє потреби теперішнього часу і не ставить під загрозу здатність наступних поколінь задовольняти свої потреби. Такий значний тиск суспільства вплинув на рішення щодо проведення Експо 92, яка проходила у Іспанії Севілья в 1992 році під загальним гаслом урегулювання загроз та ушкоджень, спричинених людиною нашій планеті. Проміж усіх експонатів, які були загально створені з використанням води та рослин, досить значним чином вирізняється споруда, виконана Англією. Архітектор Ніколас Грімшау народився 1939 року. Англія. Місто Хоу. Це звичайна конструкція, що на даху має пристрої для штучного накопичення сонячної енергії. Окрім того, ці панелі мали певний нахил до бічного фасаду. Кожна сонячна панель мала безперервне водяне охолодження за нахилом, стікаючи по бічному фасаду. Вода, накопичуючись у водосховищі насосами, які живились від енергії сонячних батарей, що знаходились на даху будівлі, поверталась охолодженою зворотньо до панелей. Більше того, залишки води, які виникали після дощу, використовувались у вбираннях для зволоження повітря всередині та зменшення температури приміщень на протязі дня. Ця ідея відновлення та енергозбереження стала типовою для екологічних технологій, де наукові дослідження та винаходи були взаємопов'язані з архітектурою та дизайном. Після тих подій у 1994 році в Швеції у місті Остерсунд на міжнародному симпозіумі «Екотехнікс 95» було запропоновано доклад з екологічної інженерії. Результатом обговорення цього докладу є не тільки нові засади, покладені у напрямки діяльності людства у подальшому його розвитку, а також створення нового терміну «екотек», який визначає методи технологічного проєктування майбутнього суспільства у його навколишній екології. Більше того, сукупність знань, які накопичились з екологічних технологій, на той час дозволили почати розмови про створення нової науки, метою якої є урахування потреб людини за найменші шкоди навколишньому середовищу та пошуки шляхів розвитку природи за життєдіяльності людини. Ця наука об'єднала дві галузі – техніку та екологію, яка має головні проблеми у розумінні екосистеми суспільства. Технології, які можуть зменшити шкоду екосистемі, забезпечити розвиток біорізноманіття, можуть розглядатись як виявлення екотеку. Наприклад, проблема відновлення річок великою мірою залежить від створених водосховищ, що також впливають на ділянки навколо них за течією. Рішенням такого питання може бути створення водосховищ, здатних не тільки більш спрямовано підживлювати ті місця, де був найбільший вплив водойми нижче за течією, а також наповнювати залежні водойми, використовуючи максимально можливе середнє значення розподілення води між ними, розраховуючи воду до оптимальних літрів накопичення у водоймах. Провадження екологічних технологій, пристосованих до навколишнього середовища, які ефективні та пристосовані до місцевих умов, є порівняно новим викликом людству та, як виявилось, досить складним у реалізації та погано прогнозованим у наш час. Його одним з найперших дієвих проявів можна вважати проект Каліфорнійської академії наук. Будівництво було розпочато 2001 року та завершено 2009. Сполучені Штати Америки. Місто Сан-Франциско. До цього часу подібні споруди не мали можливості настільки ефективно та дієво використовувати сонце, дощ, відходи життєдіяльності людей та тварин, що перебувають у цій споруді. Архітектор Ренцо Пьяно народився 1937 року, Італія, Джено. За його проектом було піднято частину ґрунтів парку і під ними розташовано прямокутну споруду, що має на меті наукові досліди. Таким чином, приміщення мають на 90% природне освітлення. А усі будівельні матеріали, що були використані на протязі будівництва, було створено з відходів життєдіяльності мешканців міста та інших зруйнованих споруд. Також у проєкті заплановано використання сонячних елементів, накопичення енергії та використання дощової води, що забезпечує біля 35% відновлення енергії, яку потребує щоденна експлуатація будівлі. Наразі кожного нового року людство забезпечує інженерні винаходи щодо підвищення ефективності при виборі та використанні матеріалів і джерел енергії. Архітектурна майстерня Аткінс. Засновником був сер Вільям Аткінс, який народився у 1938 році, Англія, Лондон. В часи, коли розпочалась холодна війна, деякі досліди майстерні були зосереджені на пошуках альтернативних джерел енергії. Однак лише на початку 2004 року та впродовж аж до 2008-го було виконано проект, в якому вперше у світі дієво використовується природна енергія вітру. Це комплекс двох хмарочосів у місті Манама, Бахрейн. Їх конструкція включає 3 вітрові генератори, що забезпечують відновлення від 10 до 15% енергії, що потребує експлуатація цих хмарочосів, контроль впливу на екосистеми, розвиток та постійне вдосконалення процесів очищення продуктів, екологічний маркетинг, впровадження систем екологічного управління у виробництва та сферу послуг, розробка заходів для підвищення поінформованості населення щодо необхідності захисту навколишнього середовища і сприяння сталому розвитку призвели до створення готелю «Кор», запроєктований у 2008 році в Сполучених Штатах Америки, місто Майамі. Архітектор Чад Опенхайм народився 1974 року, Сполучені Штати Америки, місто Майамі. У проєкті вдалося задіяти інноваційні технології, що значно покращували його екологічний зміст та надавала змогу більш результативно використовувати навколишнє середовище для забезпечення споруди енергією для життя. В першу чергу це використання електричної енергії вітряків для підігріву води, а також у споруду вбудована технологія сірої води, де вода після використання людиною використовується для підживлення рослин, саду та зони відпочинку, які розташовано на даху готелю. У будівництві використано багато деревини, перероблене скло, термопластична покрівля на металевій поверхні. Вважається, що відмінною рисою архітектури сучасності є ідеалізація і романтизація передових технологій. На порозі нового тисячоліття архітектура повинна вирішувати досить прагматичні завдання, пов'язані з проблемами об'єднання енергії, ресурсів, екологічної ситуації та сучасними функціональними вимогами до архітектури, затничими покладені принципи нульового енергоспоживання, переробка відходів, збір дощової води, використання сонячної, вітрової та інших видів енергії. Форма і структура будівлі складаються під впливом навколишнього середовища, що забезпечують найбільш раціональне використання матеріалів та простору, а також застосування природної інсоляції, вентиляції та акліматизації внутрішнього середовища. Появі таких можливостей сприяє розвиток високих технологій, що дозволяють проєктувати інноваційні конструкції, використовувати новітні будівельні матеріали, а також впроваджувати екологічні інноваційні предмети інтер'єру та оздоблення до нашого повсякденного життя. Серед таких елементів інтер'єру більш за все вирізняється побудова оздоблення стін приміщення зеленими насадженнями. У 1937 році в університеті міста Іллінойс проходили одні з найперших досліджень щодо створення будівельних матеріалів, які могли формувати стіни з рослин. Такий матеріал мав назву рослинна цегла, його головним науковцем вважається Стенлі Хартфайп. Народився 1891 року та помер 1979-го. Нью-Йорк, Сполучені Штати Америки. Однак лише у 1988 році було вперше використано здобуті на протязі століття знання у створенні стіни рослин в інтер'єрі. Головним ботаніком проєкту був Патрік Ланг. Народився у 1953 році, Париж, Франція. Іншим технологічним винаходом екотеку можна вважати кам'яний папір. В наш час існує біля сотні різновидів цього матеріалу. Однак, за останніми технологіями вважається матеріал, що має патентну назву Paperstone, який виготовляється в Сполучених Штатах Америки у місті Вашингтон на виробництві Панелтеч, заснованим у 1998 році спілкою підприємців зі 100% попередньо використаного паперу, який формовано смолою, виготовленою з природних матеріалів. Виріб має 99% відштовхування вологи, його міцність дорівнює сталі, і він має матову поверхню та властивості до обробки на зразок деревини. Чудовим виявом екологічних технологій також вважається винахід пісуару, який не використовує воду. Технологію елементу оздоблення пісуарів, що могла б витримувати та накопичувати сечу без зайвого використання водних ресурсів, винайшли ще у 1894 році в Австрії. Того ж року цей патент придбала корпорація Ертсн-Енженер. І з того часу до 2000-х років тільки вона мала права на виготовлення даного виробу, через що технологія довгий час не мала належного розвитку, і тільки в наш час почала активно впроваджуватись у будівництво та дизайн інтер'єрів. Екотеко з використанням нових екологічно привабливих пісуарів. Ще більш давнішим інноваційним приладом оздоблення інтер'єрів можна вважати лампи накалювання. Суттєвим розвитком у створенні цих елементів, які використовують електричну енергію задля освітлення, докладено компанію Philips, яка заснована у 1891 році родиною підприємців Philips, Нідерланди, Амстердам. На початку свого створення підприємство займалось виготовленням новітніх на той час ламп з вугільним дротом. Наразі корпорація Philips пропонує своє екологічне освітлення, що використовує лише 20% енергії від звичайної лампи, однак не поступається за потужністю та ефективністю освітлення. Дане освітлення визнано екологічним, завдяки чому підприємство має репутацію виробника, який доглядає за навколишнім середовищем. Екотеком також буде вважатись і об'єкт, створений з вторинних вже вжитих матеріалів, що важко розкладаються, як, наприклад, металова лійка для поливу рослин, виготовлена з використаних ємностей від стійкої фарби. Різниця, що утворилась між високими та низькими технологіями, завжди визначалася рівнем застосування людиною своєї фізичної сили, і тільки тепер, коли людство підійшло у своєму розвитку до свого знищення, ми знову опановуємо загублені знання, як це відбувалось у часи високого відродження. Загалом у побуті багатьох народів з початку виникнення людства існувала тенденція до пошуку та використання речей для створення певного ефекту, як, наприклад, утворення вогнища за допомогою тертя. Наразі існує значна кількість механічного обладнання, що використовується у побуті. Серед багатьох дизайнерів таких речей досить відомий є китайський дизайнер, що народився у місті Гонконг 1960 року, Йорк Гонг. Ще у 1986 році йому вдалося започаткувати своє підприємство «Конста» з виготовлення механічних приладів для приготування їжі. За тривалий час існування підприємства напрацьовано значну кількість механічних приладів, що витискають сік, комбайнів, ножів для усунення кісток змішувачів. Підприємство «ROTCO» створене ще у 1953 році в Сполучених Штатах Америки підприємцем та його родиною Мілтоном Сомбергом, який народився 1924 року та помер 2019 року. Його підприємство виготовляє механічні прилади, що споживають електричну енергію, отриману від сонця та фізичної сили людини. Це екологічно чисте освітлення ROTCO 36Build, радіопередавач ROTCO, який також має сонячну батарею, а також окрема сонячна батарея у вигляді кишенькового гаманця. Такі прилади забезпечують нульовий відсоток викидів СО2. Екологічні візуальні напрями наразі орієнтуються на створення певної композиції форми, але використовуючи природні матеріали, елементи декору, архітектура в своєму подальшому розвитку тяжіє до створення екобудинку, енергоефективних та комфортних будинків з незалежними системами життєзабезпечення. Проект Metamorphosis of National Ancient Thermal Bats. Початок виконання проєкту заплановано на 2019 рік, впродовж аж до 2023 року. У Франції, Савой, архітектор Вінсент Калебо народився у 1977 році. Бельгія, Ла Лувія. Це споруда готелю та офісного центру, де наразі більш ефективним чином використано можливості екологічної технології. За загальними розрахунками, цей готель повинен забезпечувати відновлення 50% спожитої енергії, зменшувати викиди СО2 навкруги на 50% та на 35% забезпечувати себе електричною енергією власного виробництва, використовувати енергію геотермального джерела, що знаходиться прямісінько під спорудою. Конструкція такого будинку передбачає комплекс інженерного обладнання. У будівлях встановлюють сонячні батареї, колектори для збору дощової води, влаштовують тераси з зеленими насадженнями, віддається перевага природним освітлюванню і вентиляції. При будівництві використовуються екологічно сумісні з людиною матеріали та будівельні конструкції. Це будинок майбутнього, автономно самозабезпечувальна система, що органічно вписується в природний ландшафт і існує в гармонії з природою. Екотекст є рівнозначні за своїм змістом окремому поняттю екоархітектури, сумісно з екодизайном, безперервно, безпосередньо пов'язаними з екологією. Сьогодні екологічна архітектура розглядає питання об'єднувальної ланки між внутрішнім та зовнішнім простором. Нові будівлі, що проєктуються з врахуванням інновацій у комп'ютерній галузі, створюють нові форми вираження та використання ресурсів з найбільшою їх ефективністю, поєднуючи природне та штучне навколишнє середовище. Отже, основними засадами екотеку є екологічна чистота будівельних матеріалів під час їх виробництва та експлуатації, врахування природних екологічних чинників в місцевості, використання природних джерел енергії з урахуванням біоклімату, відповідність функції і форми споруди кліматичним умовам регіону, правильна утилізація відходів та використання замкнутих рециркуляційних систем. Загалом максимально можлива мінімізація негативних чинників на природне середовище. Створенням методів екотеку займається впливова кількість дизайнерів та архітекторів, саме тому вони забирають значну ланку у розвитку суспільства, побудови місць життєдіяльності його наступних поколінь, що повинні примножувати здобутки екологічної толерантності.